вниз, нажимаєте лайк і підписуєтесь на канал. І нажимаєте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Я Аліса, я Анджеліна і я Петро. І подивимося, що Дід Мороз приніс. Ой, посилка, ну-ка, Анджеліна, відкривай. Отут треба відкривати. Ей, цукерки! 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 Перша книжка, яку я побачив. Цукерки! Перша книжка, яку я побачила, називає... Так, книжка називається «Правдива Піксі». Правдива Піксі якась. Це такий знак. Ось така книжка, вона маленька, мало тексту на сторінок. Це з бумага. Що це таке? Зеліна, покажи, що це. Це... Вау, це... Наклейки. Наліпки. Вау, які круті. Він... Це альбом з наклейками. 15 наклеїк. Зверополіс. Альбом Він... наклеїк. Крутяк. Ромашка. Зимой ромашка. Ще тут є... хлопчик на ім'я Різдво. Ось така книжка. Хлопчик на ім'я Різдво називається. А ну-ка. Ось така книжка. А ну-ка, в тебе ще за книжка. Дівчинка, яка врятувала Різдво. Покажи, Анджеліна, цю книжку. Показую цю книжку. Дівчинка, яка врятувала Різдво. А ця книжка називається «Батичко». Це серія книг «Новий рік». Отака книжка «Батичко» і «Різдво» і я. Ось така книжка, ти її покажи, Аліса. Подивіться, ось, тут там такі листочки, незвичайні, а такі, щоб приклеїти наклейки, і можна було їх зняти без проблем. Так, да, і ось наклейки. Покажи цю книгу. Зеліна, ти показуй цю, що в неї всередині, розповіси в неї. А я розпакую наклейки. Альбом з наклейками ще. Кудна! Як тобі, Анджеліна, книги? Круті. А ну-ка. А концентр? Кудня! Ось сам альбом. Ось сам альбом. Зверополіс. І наклейки, от наліпки отакі. Дуже круті подарунки. Смачні конфети. Дуже смачні цукерки. І їх ціла толба. Спасибо Діду Морозу. І ціла купа. Купа сливо. Всім па-па-па-па!